Справжній полковник, саме таким назавжди закарбувався в Оксанчиній пам'яті її батько. Ходити з ним до школи було для маленької Оксанки гордою втіхою. Гордощі за маму справжнього сержанта опанували малу за материнську милу й добру вдачу. Питання життєвої дороги для Оксани було вирішено раз і назавжди. І це був її вибір. За фахом жінка пекар, тож не вдивовижу, що її спеціальність стала життєвим путівником саме до військової частини. Я розпочинала з посади начальника складу паливно-мастильних матеріалів. Була такою собі королевою бензоколонки військової частини. Потім так сталося, що перейшла на посаду радіотелефоніста. Тоді звільнилася посада ділового батальйону, а відтоді вже звільнилася посада начальника хлібопекарні. Відтоді її руки, які добром наповнили зерно, пахнуть найсмачнішим у світі словом – хлібом. Виплеканими Оксаною паляничками смакують військові частини 3011. Випечений за особливою кулінарною інструкцією, цей хліб не псується дуже довго, ба навіть улітку. Та його рецепт – військова таємниця. Пшеничним сонцем сходять у печі палянички. За добу начальник пекарні з її військово-кухарською братією випікають близько 200 хлібців. Основний мій обов'язок – це, звичайно, контроль. Але не можу я просто сидіти і контролювати, тому що коли біля тебе стоїть тісто, воно живе, воно дихає, дуже хочеться торкатися його руками, формувати цей хліб. Підлеглих у товариша сержанта небагато. Кожен із них чудово тямить в таїнстві випікання хліба і знає свою роботу. Обов'язки не розподіляють. У військовій пекарні вони – універсальні солдати. Хоча без чоловіка й тут не обійтися. На воякові Олегові вся важка робота. Оксанина жіночність, попри військовий однострій, є взірцем для підлеглих. Начальник у нас, Ніколаївна, дуже хороший чоловік, дуже. І добрая, і отака відзивчива. Ну, як жінка, мені вона дуже подобається. Жіночності додає їй і хобі – вишивання бісером картин. Хоча з вогнепальною зброєю на військових навчаннях товариш сержант вправляється не гірше, аніж з голкою. За мною закріплена табельна вогнепальна зброя. Якщо це стріби на полігоні, то я ще озброюся автоматом. Якщо у тирі, то це пістолет Макарова. Ось, ну, власне кажучи, кожен військовий має вміти поводитися зі зброєю. Тим більше, що зараз такі часи, коли це вміння може вберегти життя тобі або захистити громадян України. Пані Оксана має сина та доньку. Чай з маминими паляницями – найперші смаколики в родині. І не тільки. Це за паспортом вона має двійко, а так близько сотні. Саме стільки служить у її військовій частині нацгвардійців. І для кожного з них випечена хлібина є теплом жіночої душі. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Постфактум».